Цієї зими кількість футболістів з українським паспортом у топ-чемпіонатах Європи значно збільшилась. Відтепер одразу 10 наших співвітчизників грають за клуби топ-5 чемпіонатів Європи. Друзі, вітаю вас на каналі «Футбол на дивані». Представляю вам рубрику «Запорожець за Дунаєм», в якій ми з вами проаналізуємо виступи наших футболістів за кордоном. Заварюйте каву і починаємо! Розпочнемо із гравця, який разом із Арсеналом претендує на титул чемпіона Англії цього сезону. Олександр Зінченко разом із партнерами пережив складний період на початку лютого, коли підопічні Артети не могли виграти 3 матчі поспіль. Спочатку відбулась нелогічна поразка від Евертона, потім нічия проти Брентфорду. До речі, у тому матчі стався величезний скандал із системою VAR. Відео про цей інцидент є на каналі. Підказочка у описі та у верхньому кутку, рекомендую переглянути. Після таких результатів лондонці виглядали неврівноваженими, а тому Манчестер Сіті досить легко з ними розібрався – 3-1 на Емірейтс. Могли каноніри втратити очки і в четверте, але у матчі із Астон Віллою саме Олександр Зінченко зрівняв рахунок блискучим ударом і Арсенал повірив у перемогу, забивши вирішальні голи на 90+3 та 90+8 хвилинах. А це вже чемпіонський характер. Вже у наступному матчі проти Лестера 25 лютого саме Олександр вивів канонірів на гру із капітанською пов'язкою. Цей матч також завершився перемогою Арсеналу 1-0. Закінчився лютий для Арсеналу грою проти того ж таки Евертону. Проте цього разу каноніри не залишили каменя на камені від суперника. 4-0 із гольовою передачею Зінченка. Загалом Олександр провів усі 6 зустрічей своєї команди у основі і лише двічі покидав поле до фінального свистка. Обидва рази це були тактичні заміни від Артети після 90-ї хвилини. За 6 матчів Олександр забив 1 гол та віддав 1 гольову передачу. Прекрасний результат для лівого атакувального захисника. Загальна оцінка від Хускорець склала 6,9 балів, що також дуже гарний показник. Друзі, як ви вважаєте, чи виграє такий вмотивований Арсенал прем'єр-лігу цього сезону? Пишіть у коментарях. Другим представником України в АПЛ є Михайло Мудрик. Найдорожчий трансфер в історії нашого футболу міг зараз боротись за чемпіонство в Англії, проте обрав взимку інший лондонський клуб. І якщо згадати дебют Мудрика за Челсі у грі проти Ліверпулю, то це дійсно новий Еден Азар. Але потім аристократи видали просто неймовірно жахливий місяць футболу. 2 нічиї проти Фулхему та Вестгему і 3 поразки від Боруссії, Саутгемптона та Тоттенхема. І за ці 5 матчів Челсі забив лише 1 гол. На жаль, його автором виявився не Михайло, а Жоао Фелікс. Перші 3 матчі у лютому Мудрик розпочинав із перших хвилин, намагався відкривати, створювати простір. Але партнери, особливо Кукарелі, його не помічали. У матчі проти Саутгемптону Михайло вийшов на заміну на 64-й хвилині, а гру проти Тоттенхему взагалі дивився з лави запасних. Жахливий місяць як для Мудрика, так і для Челсі. Грема Поттера вже навряд чи можна врятувати, адже усі фанати Челсі чекають на особливого тренера. Наступним українцем у АПЛ є Віталій Миколенко, який разом із своїм Евертоном веде відчайдушну боротьбу за виживання. За місяць Евертон провів 5 матчів, переграв Арсенал та Ліц та тричі поступився. Лівий захисник збірної України провів на полі увесь час і виглядав досить впевнено на фоні партнерів. Оцінка від Хускори 6,7 про це добре свідчить. А гра проти Ліца взагалі склалась блискуче. Крім впевненої гри у обороні, Миколенко двічі вдало пішов у дриблінг і абсолютно точно заслуговує на те, аби не вилетіти до чемпіоншипу. Ілля Забарний за Борнмут поки не дебютував. Вишенки без українця набрали 4 очки з 12 можливих. Чекаємо на дебют українця вже у березні. Віктор Циганков вирішив не чекати пропозиції від Реалу та Барселони і перейшов до стану середняка чемпіонату Іспанії Жирони. І ви знаєте, здається, Віктор не прогадав. Він поступово виборює місце у старті. 12 хвилин у дебютній грі проти Валенсії, 27 проти Кадісу, 65 проти Альмерії та 80 з Атлетіком із Більбао. При цьому Циганков вже почав приносити жирондинцям користь. Гол плюс пас у матчі з Альмерією, який, до речі, став рекордним розгромом для команди, та гольова у грі проти Атлетіка.
Загальні 7-0 від Хускора для дебютанта топ-чемпіонату – це просто блискуче. Друзі, як ви думаєте, Жирона – це трамплін для Віктора, чи все ж його максимальний рівень? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Дуже цікавить ваша думка. Продовжуємо ми чемпіоном світу у складі мадридського Реалу. Андрій Лунін вдало замінив травмованого Тібо Куртуа та виграв з мадридцями клубний чемпіонат світу. Сейв Луніна у грі проти Аляхлі визнали найкращим на турнірі. Крім того, Андрій провів 2 матчі у чемпіонаті Іспанії проти Мальорки та Ельче. На жаль для нього, наразі повернувся Тібо Куртуа, і Лунін зайняв звичне місце на лаві для запасних. Проте, якщо бельгієць продовжить грати, як з Ліверпулем у 1/8 Ліги чемпіонів, Лунін може знову отримати свій шанс у матчах чемпіонату. Руслан Малиновський, невдоволений кількістю ігрового часу в Аталанті, нарешті покинув бергамасків і переїхав на південь Франції до Марселю. Очевидно, що Руслан – це пряма заміна лідеру провансальців Дімітрі Пайє. Українець – такий же майстер стандартів та дальніх ударів, гарний темповик із прекрасним пасом. Марсель вибив парижан із Кубку Франції. Загалом Руслан зіграв у всіх 6 матчах Марселю у лютому, забив 2 голи та отримав загальні 6,7 від Хускоре. Чекаємо Малиновського з Марселем у Лізі чемпіонів наступного сезону. Страсбур із Едуардом Соболем досить спокійно веде боротьбу за виживання. Із 22 очок команда Фредеріка Антонетті одразу 30% набрала саме минулого місяця. Сам українець двічі виходив на заміну у другому таймі та 3 рази зіграв від свистка до свистка. Загальна оцінка за лютий від Хускоре склала 6,4, а найкращий свій поєдинок Едуард провів проти Анже. 6 із 6 вдалих дій у обороні і одна ключова передача. Прекрасний місяць для українця. Бохум Івана Ордеця очолює німецьку Бундеслігу. На жаль, із кінця. Команда Томаса Леча у лютому винесла Хофенхайм 5-2, після чого отримала 4 поразки поспіль. Іван справно грав у основі у всіх матчах, окрім останнього проти Вердеру. На жаль, наразі Бохум разом із Шальке, Хофенхаймом та Штутгартом – головні кандидати на виліт із Бундесліги. Віктор Коваленко наприкінці січня отримав травму у грі проти Болоньї і весь місяць лікувався. Без його участі Спеція двічі програла Наполі та Ювентусу та 2 рази зіграла у нічию – 2-2 з Емполі та 2-2 з Удінезе. У грі з фріульцями Ковенко вперше після травми з'явився на полі на 90-й хвилині матчу. Так би мовити, відчути поле та смак гри. Чекаємо його в основі уже у березні. Друзі, дякую за перегляд відео. Як вам дана рубрика? Сподобалась чи ні? Є варіант зробити її щотижневою. Пишіть свої думки у коментарях, ставте лайки та пам'ятайте про головне. Кохайтеся!